Масові літні ремонти. Не завершивши роботи на кількох вулицях, одразу беруться за реконструкцію чотирьох наступних. Для проїзду вже закрили вулицю Садову, а в останній день червня візьмуться ще й за вулиці Котляревського, Нечуя-Левицького та Богданівську. Хоча дороги ось-ось перекриють, у міськраді й досі продумують план робіт. Лише напередодні закриття слуги народу зібралися, аби вирішити, як водії об'їжджатимуть перекриті ділянки та доки триватимуть ремонти. Проїхати через вулицю Садову уже неможливо. Її закрили на ремонт. Ми телефонували до міськради з самого ранку, але виявляється, працівники ще в останній момент вирішували, як перекрити ділянку. Посадовці так і не змогли пояснити, які дороги ремонтують та хто буде проводити роботи. Проте на вулиці Садовій таки знайшлися люди, які знають, що мають робити. Буде розширена дорога до 7 метрів, вона зараз має проїжджу частину 6 метрів, і буде за рахунок зеленої зони будуть зроблені стоянки для автомобілів. Крім того, будуть замінені прибудинкові під'їзди в межах робіт, ну і буде замінені всі інженерні мережі. Лише на Садову витратять майже 25 мільйонів гривень. 10 на мережі, решта, як позаочі кажуть робітники, на позолочену плитку. Якщо з грошима розібралися, то з часом нічого не обіцяють. Обсяг робіт доволі масштабний. Планують завершити до кінця року. А тим часом водії вже шукають, як можна об'їхати цю вулицю. Проїхати якби можна. Ну, трошки буде накладно, але переживемо. Дорога вже хоч буде класна. Ну нічого, якось будуть люди знаходити положення з того. В будь-якому випадку, ну, то робиться краще для того, хоч на півроку, хоч на рік, щоб тільки хорошо зробили дорогу. Щоб до таких от дир не було, тих ям, що ви стоїте от біля тих ям. Оце саме головне, щоб машини менше нас, я тільки з автосервісу, щоб я менше туди їздив і все. Та мені все рівно, як буде, не буде, все одно. Після кількох дзвінків аж під кінець дня в ратуші таки вирішили розповісти, що до чого. Вулиця Богданівська, вона розрахована терміном будівництва на 2 роки. Це 56 мільйонів і вулиця Котляревського – 44 мільйони. Тобто дуже дорогі, об'ємні, складні роботи. Серйозні зміни відбудуться на вулиці Котляревського і Нечуя-Левицького, бо найближчим часом перекриють ще й Київську. Тож з транспортом на цій ділянці буде туговато. Перший трамвайний маршрут ми залишаємо на маршруті, але з меншої кількості машин буде, 5 машин буде курсувати, і буде курсувати він по вулиці Степана Бандери, Дорошенка, на Підвальну, по Івана Франка, по Вітовського, по Сахарова, Княгині Ольги до аквапарку. 9 і 11 маршрут цей період ремонту не будуть курсувати взагалі. Перекриють вулиці Богданівську, Котляревського та Нечуя-Левицького уже 30 червня. Щонайменше там працюватимуть півроку. Богдана Струк, Андрій Турянський, НТА Новини.